Ми з вами знаходимося на ділянці розмноження також нового перспективного сорту люцерни посівної «Радослава», який занесений до Державного реєстру і рекомендований для вирощування в усіх зонах Полісся, лісостеп і в степовій частині. От, великою перевагою, звичайно, у Поліській лісостеповій зоні, особливо на ґрунтах із підвищеною кислотністю ґрунтів. От, це має важливе значення. Часто ми робимо великі помилки, коли купуємо насіння, не знаючи його походження, не знаючи його біології. От, і замість ми люцерни, ми можемо бачити, або рослини будуть жовтіти і гинути, от, або ж через рік-два от, випадати внаслідок ураження коренями, гнилями, от, і іншими проблемами. Нові сорти – це сорти синтетики. Ну, немаловажно для виробничників є не тільки кормова продуктивність, насінева. І вести, а що таке сорти синтетики? Це синтетики, які це в популяційних своїх взаємовідносинах підбираються лінії клони. От, і за рахунок прояву гетерозису, як по зеленій масі, так і по насіневій продуктивності. Ми можемо прекрасно бачити цей сорт, який по зеленій масі, він у нас практично нема сьогодні йому рівних у серед цих сотнях чи кількох тисяч ділянок. От, і в той же час він забезпечує, ну, приблизно там, може, одиниці сортів, десь більшу насіневу продуктивність. От, так що можна збирати до 6-8 тонн, 600-800 кілограм насіння з гектара. Люцерна – це прекрасний попередник, потрібно це знати. За 3-4 роки він формує до 120-150 кілограм діючої речовини азоту залишає. Мінералізація проходить повільно в люцерні, не так, як в буркуну там відразу. І ми бачимо, от, навіть через 2-3 роки, навіть коли ми переорюємо, що окремі рослини є ще там, залишає, тобто коренева система ще поступово йде мінералізація. Підтягується з нижніх, це коренева система десь буде, може бути до 5-6 метрів. І хочу сказати за запилювачі, от, працюють в основному дикі запилювачі, це земляні бджілки і листорізи. Так що в цьому відношенні от, джмілі. От, медоносні бджоли мало ефективні, тому що тут специфіка, відкривається квітка, один раз ударить по носі бджолу, і вона вже більше не хоче або збоку проколює, не відкриває її.